Біля яток з овочами, фруктами найбільші черги. Продавці ледь встигають зважувати та пакувати. Літня пора цьогоріч тішить різноманітною городиною та ягодами, більшість з яких дозріли майже на місяць раніше. На прилавках зустрілись парникові і вже ґрунтові овочі. Огірочок є Машенька, це парничковий огірок, є мірінга, це вже ґрунтовий огірочок. Від 75 до 100. А полуничка почала? 100. А огірочки у мене 55. Огірочки в мене по 55-60 гривень. Помідори українські, без прожилок, смачні. 120 рожеві, на гілочці 100, сорт Санька 90. Молода картопля по 50 гривень за кілограм, часник 200. Серед свіженького кабачки по 40-45 гривень за кілограм, капуста 20-25 і горох по 30. Стару картоплю продають по 30 гривень за кілограм, моркву по 35, цибулю по 25 та 40. Пані Людмила торгує традиційною для нашої місцевості зеленню, вирощеною власноруч. По 10. Все по 10 і цибуля, і... Да, все по 10. І хріб, і петрушка. Лише початок червня, вже повно полуниці, і навіть кажуть, що її сезон вже добігає кінця. Хоча є сподівання на другий врожай. Червоно на базарі від черешень та вишень, які нині вродили ні в року. Ціна на перші менша, ніж минулоріч, а от вишні поки дорогі. Черешні у мене по 60 гривень. Черешні у мене по 60 гривень. Вони з мого садочку. Нектарин по 150, полуниця 100-110 гривень. Привезена з Іванівки Дніпропетровської області. Солодка і дуже ароматна. Вже слабше стає, вже ціна в неї 80-100. За кілограм? Да. А це де вирощена? У Іванівці, Дніпропетровська область. Вишня, а це черешня ярославна. І в яку ціну це? 40 гривень, це 50. З ранніх ягід на базарі вже й червона смородина. За півлітрову баночку просять 45 гривень. Ціни на банани варіюються від 50 до 80 гривень за кілограм. Лимони по 100, яблука по 35-40. Зростає попит на цукор, адже починається сезон зимових заготовок. Кілограм вже коштує 3-4 гривні, що на 3 більше, ніж минулого тижня. Достатньо й молочної продукції. Пані Любов торгує продуктами від своєї корівки, але каже, ціни невигідно низькі. Молочко 50, сир 100, сметана 120. Люди хочуть, щоб нижче, а ми ні, тому що електроенергія подорожала, горючка теж ось буде дорожати, чи вже просто далеко їздить невигодно. Домашні яйця подешевшали, нині продають їх по 40 гривень за десяток, а ще тиждень тому були по 50. Кілограм домашньої курки вартує 150 гривень. Свинина здешевшала. Головні причини – зниження купівельної здатності населення, спека та неможливість якісно зберігати товар через відключення електроенергії, каже продавець Микола. 150. М'ясо 150? Да. Сало теж 150? Да. Покупців на ринку вистачає, перевагу віддають сезонним овочам, фруктам та ягодам. Для консервації поки не купують. До цін ставляться переважно з розумінням та не вважають їх наразі найбільшою бідою. Що з сезонного купляєте? З овочів? Клубніку купили. Картошку. Картоплю, помідори, баклажани, огірки. Ціни звичайні, запасся вітамінами. Огурці. Помідори, ціни великі, ну що зробиш, засуха, нема дощ, я сама посадила чуть-чуть там укроп, петрушка, а що вона зараз? Вода от 3 дні тільки є, чотири нема. І покупці, і продавці дуже сподіваються, що й надалі у них буде можливість продавати, купувати та смакувати вирощене на рідній, щедрій донецькій землі.